Великі та маленькі, пухнасті та різнокольорові. Всі дуже різні. Їх об'єднує одне – відсутність дому. Відомі українські артисти взяли участь у соціальному фотопроєкті, де партнерами у кадрі для них стали безпритульні тварини. Співак Віталій Козловський порівнює цих чотирьохлапих з маленькими дітьми, яким бракує уваги та тепла. Фотосесія проходила непросто, тому що тварини вони не звикли до, напевно, такої уваги зі сторони чужих людей. Ось, але ось цей котик, звати його Сеня, він був справжнім другом і піддався моїй ніжності і лежав на руках дуже спокійно. Фотосесія відбулася у столиці, а у Харкові презентували результат – соціальний календар. Проєкт проходить вже вчетверте та ставить за мету – знайти дім для пухнастих. Усі виручені кошти з продажу календарів підуть на розвиток приюту з безпритульними тваринами. Уже календарь ще не успел выйти, да, в свет, но уже одна собака нашла дом, которая снималась народной артисткой Украины Ольгой Сумской. Она уже пристроена и уже живет счастливо в семье. При том, что ей 11 лет, она, у нее есть проблемы по онкологии, и ну, вряд ли кто-то бы взял такую собаку к себе домой. Цьогоріч у проєкті взяли участь 14 українських артистів. Співачка Олена Левашова, більш відома як Гарна, після фотосесії з котом Мармеладом вирішила забрати його з притулку. Артистка зауважує, пухнасті потребують нашого піклування та уваги. У мене був кот, він болів раком. Я на протязі півроку ми усилено боролися за його здоров'я, але, к сожалению, він умер. І, скажімо так, це от сподвигло участь в цьому проєкті, допомагати животним, допомагати продлювати їм життя. Придбати такий календар або подарувати новий дім пухнастикам можуть всі охочі. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».